Тернопільська міська рада вже вкотре передає на передову необхідні автівки. Придбали машини за гроші, які пожертвували небайдужі. Два авто завантажили продуктами, ліками та речами, які просили бійці. Один з них – це джип, який може використовуватися в будь-яких умовах з потужним мотором. Інший джип переобладнаний під швидку допомогу, який має носілки, капельниці, все необхідне, щоб давати первинну медичну допомогу. Разом з автомобілем передається продукти харчування, ті, які просили наші військові. Один автомобіль піде батальйон Національної гвардії з міста Тернополя, яка сьогодні базується поруч з Донецьком. Інший автомобіль передається адресно одному з вояків Мукачівської гірсько-піхотної дивізії, гірсько-піхотного батальйону, які самі лікарем з Тернопільської лікарні. Лікар, якому адресно передають авто, Михайло Стасів, працював хірургом, а також заступником головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги. В минулому афганець, зголосився добровільно допомагати нашим військовим на Сході. На фронті Михайло Стасів вже більше півроку. Авто пристосували для умов на Сході. Він переобладнаний, зроблений з нього санітарний автомобіль, там встановлені салазки і, відповідно, поранений хворий може там знаходитись. Збоку є місце для медика, санітара, медика, доктора, фельдшера, пристосоване для капельниці і, відповідно, повністю запакували цей автомобіль тими речами, які він назвав, що потрібно. Це в першу чергу медикаменти першої необхідності і решта речей, які там на сьогоднішній день потрібні. Авто, яке передали Нацгвардії, економне, швидке, маневрене. Воно вкрай необхідне для малих розвідувальних груп, а також для перевезення поранених, каже заступник командира батальйону Нацгвардії Ярослав Хотелянець. Хотів би особисто я, командування батальйону, особовий склад подякувати міському голові, активістам Автомайдану, волонтерським організаціям та особисто волонтерам за надання допомоги своїм землякам, які виконують бойові завдання в зоні АТО. Допомога потрібна, також прості громадяни допомагають, навіть ті самі листівки, які діти надсилають, досить тепло зустрічаються нашими військовослужбовцями і, повірте, всі вони розвішуються в бліндажах. Повезуть дві автівки на схід волонтери Автомайдану Тернополя. Попросили хлопці тушонки, картоплю, сало, папіроси, дещо з берців, ми вже їм прошлий раз довезли, були все. Практично Нацгвардія зараз забезпечена так більш-менш. То, що там чуть-чуть по харчах не вистачає. Ну, ми також докомплектуємо, довеземо. Також раніше ми отримали від міської ради генератора бензопилки, також докомплектуємо ці машини. Ще один бус наш буде грузитися. Від Автомайдану буде грузитися, будемо виїжджати до хлопців, які відійшли з 31-го блокпоста. Ми з ними постійно тримаємо контакт, ми зараз під Лисичанськом. 29-31 блокпост. Їм потрібне взуття, потрібний одяг. У нас якби є американські берці, є деякі куртки також з Америки від друзів. Ми це все туди доставимо.